надзвичайного в цьому немає нічого. Просто потрібно вміти контролювати себе, тримати себе в руках, підтримувати свій підрозділ, здійснювати стрибки, готувати себе до того, що потрібно постійно бути в бойовій готовності та захищати свою державу. Перебороти страх та зробити крок назустріч небесній прірві – для одних мрія, для інших – елемент повсякденної роботи. Бійці підрозділів Сил спеціальних операцій – одні із найкраще підготовлених в українському війську. Під час виконання завдань в зоні АТО армійці мусять застосовувати усі вміння та навички сучасних командос. Проте ті, хто пройшли донбаське пекло, не припиняють роботи над собою. Війна триває, і головний бій за очищення Сходу від сепаратистів ще попереду. Завдання, так, воно пов'язане з великим ризиком для життя та здоров'я, і погодні умови, і умови площадки для приземлення, завжди вони різні, і є великий ризик для життя і для травмування особового складу. Десантування з парашутом для спецпризначенців – звичайний спосіб, аби дістатися до місця виконання поставленого завдання. Перед переходом до практичних занять протягом 10 днів армійці проходять теоретичну підготовку. Тут і дії в повітрі, навчання укладання парашутної системи, посилена фізична муштра для підготовки тіла до стрибка. Хлопці укладають купола для того, щоб здійснити стрибок. Кожен військовослужбовець особисто вкладає купол, яким він здійснює стрибок, щоб бути впевнений в тому, що з системою все добре і психологічно був готовий до стрибка. Спецпризначенців вже майже рік. За цей час встиг здійснити 3 стрибки з парашутом. Каже, головне – перебороти невпевненість в собі, як під час навчального десантування, так і виконання бойових завдань. Перше було, скажімо так, я вже після другого, третього прыжка зрозумів, що перше було взагалі не важко. Перший прыжок – це взагалі там, нерозуміння того, що з тобою буде відбуватися. Тобто навіть цікавість, навіть хотіння цього зробити. А вже другий, третій, там вже я зрозумів, що мене чекає. Тобто був мандраж. Третій саме такий важкий був. А надалі вже звикаються. Перед кожним прыжком є страх. Під час проходження військової служби для армійця, особливо в зоні проведення антитерористичної операції, неабияку роль відіграють патріотизм та бажання захистити державу від ворога, та й братерство в ході виконання завдань сучасними диверсантами у зоні бойових дій відіграє особливу роль, адже там, де ціною помилки є людське життя, крім товаришів по зброї, покладатися немає на кого. Ми сюди не набираємо людей з вулиці. Ми не набираємо сюди простих людей, які цього не бажають. Всі військовослужбовці приходять сюди добровільно. Є така професія – захищати свою батьківщину. І всі сюди прийшли свідомо, всі прийшли сюди добровільно і виконують своє професійне завдання. Так? Вони професіонали. У підрозділах Сил спеціальних операцій проводять і вишкіл для офіцерів, випускників військових вузів, адже вже незабаром вони стануть командирами груп підрозділів спецназу. Ці заняття, які в даний час проводяться, вони приближені до бойових, іменно ці елементи, які в даний час викладаються на зборах, ці елементи беруться з життя в зони АТО, для того, щоб кожен розвідник, тим паче офіцер, вмів правильно діяти під час виконання поставлених завдань. Спецпризначенці кажуть, для них десантування – звичайний елемент бойової підготовки. Хлопці, котрі наближають перемогу над ворогом на Донбасі, знають, заради чого вони тримають у руках зброю. Це крок в життя, і коли ти здійснюєш цей крок, переступаєш через себе, даєш собі прекрасно зрозуміти, що в цьому житті немає нічого неможливого. Тим паче для Збройних сил України
Сил спеціальних операцій. Блокпости, ретельний огляд автівок на в'їзді-виїзді з міста, перевірка документів. На території Нетішина діє план перехоплення. Тут виявила себе ворожа диверсійна група. Основна мета злочинців – теракти на стратегічних об'єктах населеного пункту. Проте це все лише легенда. На ділі співробітники Служби безпеки відпрацьовують тактико-спеціальні навчання на атомній електростанції та у місті Нетішин. Хоча все, що відбувається, лише навчання, та вони максимально наближені до реальних обставин. Сценарій, за яким діють терористи, роль котрих на себе взяли армійці, співробітникам спецслужби невідомий, тож мусять розробляти план звільнення заручників і знешкодження бойовиків відповідно до обставин. Диверсанти вже встигли замінувати автобус, супермаркет, здійснили спробу під виглядом нацгвардійців проникнути у міську раду та встановити там вибухівку. В якості заручників пострадали у нас співробітники станції, були дві жінки захоплені, і співробітник поліції. Це була не запланована робота групи, вони зробили це з промптом, тобто ну, все було реально, все було, відповідало дійсності. Терористи висувають свої вимоги, після виконання яких готові звільнити заручників. Це гроші та безперешкодний перехід на непідконтрольну українській владі територію. Тож, не досягнувши бажаного під час переговорів, операція переходить у силову фазу. У тих, хто йде на штурм об'єкту, де тримають полонених, військова майстерність відшліфована до автоматизму. За час війни на Донбасі співробітники СБУ отримали колосальний досвід. Вони представлялися і мешканцями інших міст і представлялися, що спішать в лікарню до вагітної жінки. Там було безліч багато різних, скажімо так, історій і всяких можливостей, щоб пройти через блокпости і пробратися до об'єкту, де вони мали провести свої дії. У підсумку успішне звільнення бранців та нейтралізація членів диверсійної групи. І хоча це були лише навчання в умовах війни, котра вже четвертий рік триває в країні, як силовики, так і армійці мусять тримати себе в тонусі. Від них залежить мир та спокій на тій частині України, де невідомий подих війни. Та звитяга над окупаційно-терористичними військами, котрі заполонили Донбас.